До нашої студії завітала наша миколаївська співачка Валентина Демченко. Валентина, вітаємо. Вітаю вас. А якщо ви уважно стежите за нашою творчістю, друзі, то мали змогу побачити програму «Арт-простір». Ми записували із Валентиною декілька місяців тому. Тому, друзі, якщо що, то ви можете просто загуглити «Арт-простір» з Валентиною Обов'язково Демченко. Подивіться. Так, і подивіться, і послухайте. Валентина, слухайте, був, я так розумію, у вас ранок такий насичений, називається «Квест дістатися до ефіру», так? Так. Затори самого ранку. Так. А ми сьогодні зібралися, щоб поспілкуватися про майбутній кліп Валентини. У нас є невеличкий тизер, і зараз пропоную його переглянути, друзі. Гори, ріки, скелі стоять вже тут давно. Хто жив свої оселі і пив смачне вино. Багато що не знали, що знає вже ми. Але вони кохали, як ми так жили. Так, друзі, ось, власне, ми мали нагоду подивитися такий шматочок. Тизер. Тизер так це називається. Ну, я по-простому, ближче до народу, як то кажуть. Валентино, презентація буде в січні чи, можливо, трохи пізніше? Я планую на те, що все-таки в січні ми вже зможемо побачити цю роботу нашу. Розкажи трошки детальніше про сам кліп, що там у ньому відбувається, чи є там якийсь сюжет, головна героїня? Так, головна героїня, це наша співачка. Да, так, буду я головна героїня. Також в цьому кліпі буде приймати участь мій чоловік. Він сам погодився, чи ви його попросили? Він сам погодився, так як... захотів навіть, так? Так, в минулому просто кліпі його не було. І я зрозуміла, що це його дуже затронуло, так як всі пісні, які я пишу для нього. І хотілося б, щоб і в кліпі був він. Оце так ранок розпочинається для чоловіка. От зараз він по той бік екрану дивиться, а тут такі зізнання. Слухайте, ну приємно ж насправді. Розкажи, будь ласка, більш детально про саму зйомку. Ось вже частина в нас відбулася. Це так було задумано, що червона доріжка, ти в такій вишуканій вечірній сукні, чи як? Чи це було так, все спонтанно? Червона доріжка була запланована у нас. Кліп буде зніматись на контрастах, буде червона доріжка і буде ліс. Я буду сидіти біля вогнища, проста, без макіяжу, і буду ходити на червоній доріжці. Хочу показати всі сторони, як сказати, нашого життя, що ми можемо бути як на червоній доріжці, так і десь простими, в лісі, да, жити в якійсь домівці. Я так розумію, що природа, саме ліс, буде показаний у кліпі не просто так. Так. А з чим він буде пов'язаний? Це буде пов'язано з нашою любов'ю до природи, з чоловіком, тому що ми любимо ходити з ним в походи, жити в наметах. І мій чоловік кожного ранку ходить в ліс, запалює вогнище перед роботою. Це ж о котрій потрібно прокидатися, тому що ми, наприклад, прокидаємося о 4-й і о 5-й ранку. Ні, він о 6-й годині. Прикидається, йде, там запалює вогнище, варить собі чай, так він себе... І це традиційний ритуал такий. Ранковий обряд. Так, він може не поснідати, але на чай він повинен піти. Знаєте, як дівчата можуть там не доспати, не поїсти, але нафарбуватися. Отак чоловік йде до лісу. І він там відпочиває і набирає сили, енергії на цілий день. Тому що в нього дуже робота складна, ми знаємо насправді, що ось якщо кліп, ми зрозуміли, буде присвячений чоловікові і з його ролью так само, то сама пісня присвячена бабусі дідусю, правильно? Так. Ну, якби бабусі дідусю, от те, що було колись, і те, що у них, і те, що є зараз у мене. Тобто, що це все переплітається, передається. Так, що почуття, вони були, є і будуть.
А автором слів і музики також є ви. Так. А як пішов процес, що надихнуло на створення цієї пісні і взагалі кліпу? Окрім чоловіка. Ви знаєте, можливо, оці походи мене і надихнули. Тобто така єдність з природою, можна сказати. Так, коли ти залишаєш вдома телефон, тебе немає інтернету, ти йдеш в ліс. А так буває, в ліс можна піти без інтернету? Так. І без телефону? Ну, все, ну, там, навіть якщо ти візьмеш туди, де ми ходимо, там немає зв'язку. І ти сидиш і розумієш, що десь там іде життя, всі кудись біжать, а ти сидиш тут спокійно. Час повільнюється. Я зрозумів, ви виходите далі, ніж Матвіївський ліс. Так. Там, де так. Немає зв'язку. Так, так. Ну, чоловік мій ходить недалеко, а якщо ми їдемо там на 2-3 дня, то це Южноукраїнськ. Я так розумію, що це якраз такі походи, вони бувають не тільки влітку, коли тепло, не тільки на початку осені або в кінці весни, а й зараз, ось взимку. Так, недавно, на минулих вихідних, мій чоловік ходив з друзями в похід. Я не пішла, тому що зараз дуже корпоративи да, до свят і зараз багато працюю. Ну що ж, я сподіваюся, що ми дійсно побачимо кліп. І ми, до речі, вже дуже тішимося, що ексклюзивчик, сама пісня повністю вже пролунала на нашому радіо, на UA Радіо Миколаїв. Тому, друзі, налаштовуйте хвилі 92 FM, Первомайськ 105.9. Також, друзі, шукайте нашу програму із Валентиною на Ютубі та у Фейсбуці «Артпростір». Валентин, бажаємо вам творчих успіхів і чекаємо на кліпи і прем'єру. Дякую. І до зустрічі в новому році. До зустрічі з наступаючим.